Доброго ранку, з вами Світлана з Вокщек та Христина із Шотам. За цей тиждень відбулося, на жаль, чимало досить неприємних трагічних подій. Це і обстріли в Одесі, у Кривому Розі, це атака на Київ і, звісно, ліквідація наслідків підриву Каховської ГЕС на Херсонщині. Та тим не менш, ми, які кожного тижня підібрали для вас трохи позитивних новин, від яких не хочеться здохнути. Я думаю, треба починати із позитивних новин про Херсон. Зараз вони всі сконцентровані навколо допомоги, яку ми отримуємо, яку самі українці надають херсонцям. Херсонводоканал отримав модульну установку очищення води від наших партнерів з USAID. Австрія передала гуманітарну допомогу українським рятувальникам. Серед обладнання – надувні човни, навісні двигуни, рятувальні жилети, мотопомпи, насоси, пожежні рукави тощо. А я додам тоді ще трохи новин від наших партнерів по допомозі. Швеція відправила Україні 250 міношукачів для ліквідації наслідків підриву Каховської ГЕС, а депутати Європейського парламенту нарешті засудили підрив греблі Каховської ГЕС і визнали це російським воєнним злочином. А також триває і робота екоактивістів, зокрема найбільш відомої Грети Тунберг, адже вона, зокрема, долучилася до українського мітингу під ООН щодо трагедії на Каховській ГЕС. Хотілося б щодо цього дещо більше сказати, бо в перший же день трагедії на Каховській ГЕС ми почали активно засуджувати і Грету, і інших екоактивістів, і організації. Але, як хтось дуже слушно сказав, і я цю думку підтримую, так, спільноті треба було оговтатися і зрозуміти, що й робити далі. І ми побачили, що протягом декількох днів після трагедії вони всі включилися, всі почали щось казати, підписувати, збиратися. Тому ми, звичайно, звикли все вирішувати одразу пінками і, скажімо так, обуренням у соцмережах, але світ нас підтримує, просто йому було треба дещо часу, аби оговтатися. А ще, думаю, для світу це стане гарним уроком, що у майбутньому на такі події, особливо стосовно України, яка досі буде залишатися фокусом уваги всього світу, треба реагувати набагато швидше, а не сидіти ще тиждень розбиратися, то хто ж вчергове обстріляв цивільну інфраструктуру. Але додам, що ще один є факт про допомогу за останній тиждень. Естонія теж передасть Україні обладнання на 457 тисяч євро. Знову-таки, для ліквідації наслідків повені. І, звичайно, ще 2 роки тому, або навіть 1,5 роки тому, ніхто би з нас не міг подумати, що наступну новину ми будемо розказувати як позитивно. Але Міжнародний кримінальний суд у Гаазі почав розслідувати теракт російських окупантів на Каховській ГЕС. Тобто одразу реакція вже навіть і на рівні суду. Але знову-таки шкода, що довелося чекати майже 2 тижні. Будемо сподіватися, що наступного разу, і, на жаль, маємо визнати, що ці наступні рази ще будуть, але світ реагуватиме швидше. Щоб трохи розбавити нотку негативу, в яку ми скочуємося, коли говоримо про позитивні новини, і раз ми вже говоримо про допомогу, можемо ще перейти до того, як партнери продовжують передавати нам зброю і підтримують нашу армію, наш фронт. У мене таких новин назбиралося багато за цей тиждень. Нідерланди планують передати Україні 4 радари Vera EG загальною вартістю 150 мільйонів євро. Це необхідно для посилення нашої протиповітряної оборони. Про це, власне, повідомили вже на рівні Міністерства оборони Нідерландів. Крім того, США, Британія, ті ж Нідерланди, Данія оголосили про загалом спільне постачання систем ППО для України. У британському уряді, зокрема, кажуть, що Україні передадуть сотні ЗРК малої та середньої дальності та пов'язані з ним системи. Також Данія і знову-таки Нідерланди. Нідерланди цього тижня, напевно, лідер у допомозі Україні, теж вже замовили додаткові 14 танків «Леопард-2» для України, і їх Збройні Сили мають отримати десь у січні 2024 року перші вже, а загалом контракт буде виконаний до кінця 2024 року. Данія, вона гарний конкурент Нідерландам цього тижня по допомозі, скажімо, на другому місці, планує навчати українських пілотах на F-16. А ще Іспанія не відстає від своїх європейських друзів, теж передає Україні 20 БТРів і 4 відремонтовані Леопард-Д2. Отож, що ми маємо? Нові танки, нові БТРи, нові системи протиповітряної оборони, маємо навчання для наших пілотів. І це все тільки за один тиждень, і це ще плюс до допомоги по ліквідації наслідків підриву Каховської ГЕС. Мені здається, світ цього тижня
дуже добре себе зарекомендував перед Україною. Десь бачила в інтернеті негативні коменти під новиною, що Данія та Норвегія передадуть Україні понад 10 тисяч артилерійських снарядів. Мовляв, ми лише за один день вистрілюємо 11 тисяч. Друзі, вибачте, один день нам Данія і Норвегія супротиву подарували. Дякуємо. Так, справді, і це ж не одноразова акція. Як бачите, знову-таки Данія, Нідерланди ще, крім цього, і іншу надають допомогу. І так від кожного партнера потроху, так, вони не можуть на 100% нас забезпечити, але підтримка триває, вона вже триває майже півтора роки безперервно і, думаю, триватиме і надалі. Тим часом Європейський парламент на цьому тижні ухвалив резолюцію із закликом запросити Україну до НАТО. Тож цього тижня ми добре відпрацювали на всіх дипломатичних фронтах. Тож, продовжуючи тему наших минулих подкастів, можу розказати, що «Укрзалізниця» в пілотному режимі відкриває продаж квитків до жіночих купе на 4 рейсах далекого сполучення. Дівчата, з перемогою, тепер не тільки на папері, не тільки на указах, тепер вже можемо купити квитки, і я вже бачила ці купе, вони добре розкупаються. Буду тут з тобою сперечатися, тому що, на мою думку, це не найпозитивніша новина. Це... Знаєш, якесь короткострокове, трохи популістичне рішення влади, яке вона швидко викинула, коли з'явилася критична петиція. І, ну, да, в короткій перспективі класно, наш запит відреагували, нібито там інструменти електронної демократії, петиції спрацювали, нібито там от, тестують, чи буде це для жінок рішеннями все. А яке довгострокове рішення? Будемо сподіватися, що це тільки початкові етапи, а далі ми як розвернемося, як проведемо довгострокові реформи, і все буде добре. Ну, будемо сподіватися, що так і є, тому що поки що це виглядає як затикання дірок і просто трохи популістичні дії влади, яка хоче швидко потушити пожежі. І, ну, очевидно, далі сконцентруватися на інших питаннях, але, знову таки, це гасіння пожеж. Це поки що не про довгостроковий шлях. Ну, ти знаєш, я б хотіла, щоб на всі наші петиції... Деякі ми дуже активно там підписували, дуже важко нам було підписувати щодо міністрів. Так оперативно реагували, як на жіночі купе. Тільки на нормальні петиції, правда, бо є, і я не знаю, якісь петиції з проханнями не перейменовувати вулиці, які мають радянські назви, або навпаки повернути ці радянські назви. Ну і це я ще щось таке дуже лайтове згадую. Взагалі, якщо подивитися, не всі адекватно користуються інструментами петицій. А якщо робити це правильно, бачите, це дає результат. Якщо, звісно, засмічувати цей інструмент дивними проханнями і скаргами, хоча це, ну, не зовсім те місце, то це трошки поплюжить саму ідею петицій. Це вірно. Тож, друзі, читайте уважно, що ви підписуєте. Маємо ще дві добрі новини з нашого культурного сегменту. Перше, що мультфільм «Мавка. Лісова пісня» отримує продовження у форматі серіалу. Новий формат має стати приквелом повнометражного мультфільму та розповідатиме про події, які передували оригінальній стрічці. «Мавка», нагадаю, дуже добре зайшла нашим європейським друзям. Вона там дуже добре прокаталась, вона дуже добре в прокаті була і в Україні пройшла. А друге, це те, що стрічка «Люксембург-Люксембург» вже з'явилася на Netflix. Тож ви можете її подивитися. І наші закордонні друзі також можуть її подивитися. Або якщо ви слухаєте нас з Європи і не мали можливості подивитися цю чудову стрічку в кіно, тепер можете подивитися її на Нетфліксі. І, до речі, стрічка «Люксембург-Люксембург» буквально цього тижня стало відомо, що зібрала вже 34 мільйони гривень у прокаті, і понад 228 тисяч глядачів подивилися цю стрічку. Якщо вас ще немає серед цих 228 тисяч, саме час долучитися. І отакі у нас хороші новини на культурному фронті. А закінчити я хочу новинами про те, як змінюються, еволюціонують наші цінності, змінюються у кращу сторону, і як взагалі оновлюється розуміння українцями різноманіття всього нашого суспільства. Мова йде про те, що багато вже цього року українських компаній підтримали місяць прайду та ЛГБТ-спільноту. Місяць прайду у світі зазвичай відбувається саме у червні. Весь місяць йдуть такі своєрідні заяви про підтримку, про визнання
визнання ЛГБТ-представників. Так от, серед компаній українських, які цього року підтримали, «Київстар», «Укрпошта», «Ланет», «Техноїжак», «Водафон» і навіть «Музей Ханенків». А дізнатися більше, які це компанії, можна просто, якщо подивитися на їх логотипи у соціальних мережах, де вони встановлюють веселковий прапор, і це, власне, є оцим знаком підтримки. А про веселку згадало останню не дуже приємну, ну, таку 50 на 50 новину. В Маріуполі окупанти вирішили змінити стенд «Веселка», додавши замість букви «Е» російську «Йо» і, ну, дві крапочки над нею, так, вийшла «Весёлка». Не зрозуміло, що. Бачила у деяких дописах, що це якийсь отруйний гриб. Але для Росії було найважливіше, аби тільки не українське слово, якби там було щось таке суто російське, як буква «Йо». Але позитивний факт в тому, що серед маріупольців триває спротив. Можливо, досить тихо, досить обережно, але він триває. І ці дві крапочки над буквою «С» часом зникли. Тобто їх хтось зняв, і це значить, що Маріуполь чекає на звільнення, і він обов'язково настане. Отож, бажаємо вам гарних, спокійних і тихих вихідних. І з вами були Світлана Звокщек та Кристина, і що там, друзі? Хорошого ранку, смачного сніданку!